Поїхали. Всім ще раз привіт. Я бачу, що сьогодні майже ті ж самі люди минулого разу. Тому я думаю, сьогодні ми навіть раніше закінчимо. Півтори, то навіть години, мабуть, дуже багато, бо я в цій презентації перша частина це така теорія. Знову ж таки, початок пережив SQL DW, тому що я презентую на конференціях, і там не всі люди вже знають про це, тому я півлекції розказую про SQL DW, а друга половина про самі типси і трійці, але там лише показати код, і нічого такого складного нема. Тому на годину вистачає, а сьогодні, якщо швидко пройдемось по теорії, то швидше, ніж за одну годину. Ну, може, сподіваюся, будуть якісь питання по минулій зустрічі, доповіді або по цій, то можемо більше часу присвятити питанням. Так. Трошки по себе. Назвати Леонід Сергій. Я Data Warehouse BI консультант в компанії Imagination. Data Platform MVP та сертифікований спеціаліст Microsoft по BI напрямку та клауду. Керую SQL Server User Group у Львові. Виступаю на SQL Saturday та інших SQL конференціях і організовую SQL Saturday, і в цьому році буде 19 серпня. Реєстрація вже відкрита, реєструйтеся. Це мій імейл та Twitter. Пишіть, якщо будуть якісь питання. Так, сьогодні доповідь називається Tips & Tricks для девелоперів Azure SQL DW. На початку я теж пройдуся по теорії, згадаємо, що таке Azure SQL DW архітектуру. І потім подивимось на ліміти, які маємо, і як можна перевірити compatibility існуючої SQL Data Warehouse на SQL з Azure SQL DW, і потім пройдемося не по всіх обмеженнях, але по таких, які найчастіше зустрічаються в звичайних сховищах даних, і як можна їх обійти. Це cross-database query і update і delete мерджі, slow change dimension, то в принципі до мерджа, і як compute колонки та курсор, що вживається. Але це такі дуже великі обмеження на Azure SQL DW, в принципі на паралель Data Warehouse і IPS теж саме, тому якщо зіткнетесь, то теж можна вживати ці ворк-агунти там. Azure SQL DW це платформа за сервіс в Microsoft Azure. Тобто ми просто створюємо наш сервіс і починаємо користуватися ним. Не треба ніяких віртуальних машин, софту, налаштувань і так далі. Це MPP, Massively Parallel Processing System. Тобто ми можемо додавати, скелити наш кластер в ши, scale out. Якщо нам треба більше можливостей, більше потужності, ми просто додаємо ще ноду, і наші дані і процесінг даних, він дистриб'ютиться по всіх нодах і процесується паралельно, а не на одній ноді, як звичайний SQL. Звичайний SQL ми можемо скелити, лише додавши більше пам'яті, процесорів та дисків. MPP ми можемо не тільки додати більш потужності на ноду, але й шир, тобто додавати більше нот і дистриб'ютити навантаження. В принципі, така система, як Hadoop,
або Redshift, якщо хтось працював, і Snowflake. Це вона, система складається з комп'ют та сторідж ресурсів, вони один від одного не залежать, тобто можна scale-up і scale-down робити сторідж і комп'ют незалежно, і на цьому виграти в програшах, використовувати лише те, що треба. Можна робити паузу, ресурси, комп'ют ресурси ставити на паузу і не платити. Коли потрібно, лише стартанути. Підтримується набір команд TCQL, то можна використовувати ті знання, які ми маємо по TCQL, і починати розробляти, не треба вчити нову мову. І є можливість в системі приєднуватися до неструктурованих даних, використовуючи Polybase, вони під'єднають до Azure Blob Storage, тут я пропустив, чи Azure Data Lake Storage можна. Це архітектура, маємо control ноду, маємо control ноду, маємо compute ноди і маємо storage. Control нода приймає всі запити від користувачів та тулів, опрацьовує query, робить execution план паралельний і відправляє на compute ноди. Кожна compute нода опрацьовує якийсь шматок даних і паралельно, тому обчислення виконується швидко. На кожній ноді встановлено SQL Database звичайний, тому підтримуються ті SQL команди і знайомі конструкції. Також на кожній ноді маємо DMS Service, Data Movement Service, коли дані треба мувати між control нодою, compute нодою, а також між compute нодами, цим займається Data Movement Service. І головна задача, коли розробляємо або оптимізуємо систему, це мінімізувати такі мувменти, data мувменти між нодами. Коли ми завантажуємо дані, у нас всі таблички діляться на бакети, 60 бакетів, які називаються дистриб'юшени. І кількість фіксована, і 60, вони кількість не можна змінити. Це тому, що у нас зроблено так, щоб можна було швидко робити scale-up і scale-down. Максимально в кластері може бути 60 нодів, тому 60 дистриб'юшенів, і вони діляться дуже гарно по нодах. Так. Коли ми завантажимо табличку, може бути два типи таблички, два типи дистриб'юшену. Це hash distribution та round robin distribution. Hash distribution потребує вказати колонку в табличці, яку буде використовано, щоб вираховувати хеш, і значення. Однакові значення будуть мати однаковий хеш, тому зберігатися в одному дистриб'юшені. Якщо у нас дані в одному дистриб'юшені на одній ноді, то всі селекти, які робимо з агрегацією, вони будуть дуже швидко обчислюватись, бо дані на одній ноді агрегуються і нема data movement між нодами. Тому треба подивитися на дані, дослідити їх, яка колонка краще підходить для хешу, скільки у нас там унікальних значень, краще, щоб було більше 60, щоб по 60 дистриб'юшена дані поділити, і щоб там нулів не було, бо null буде обчислюватися той самий хеш, якщо їх дуже багато, вони всі будуть в одному дистриб'юшені, як результат буде незбалансоване розділення даних, і якась нода буде працювати більше, ніж інші, ми будемо чекати довго одну ноду і не використовувати інші. І round robin distribution. Round robin не вказується ніяка колонка, просто робить round robin розподілення даних між 60 дистриб'юшенами
намагається це зробити порівняно. Тому у нас дані зберігаються, в одному дистриб'юшені зберігаються різні дані. Треба якусь аграцію зробити, то завжди буде data movement між нодами, щоб мувнути дані, яких нема на цій ноді, з іншої ноди. Рекомендації – це використовувати хеш дистриб'юшен для табличок, великих табличок, як факт табличок, тому що ми і там багато рекордів, багато даних, і ми робимо агрегацію на цих табличках. Краще обрати якусь колонку для дистриб'юшена і використовувати. А Round Robin – це аби щоб почати працювати, щоб не шукати правильну колонку, а просто використати Round Robin, завантажити дані і почати працювати. Або для маленьких табличок, як Dimension, не дуже багато рекордів, і якщо навіть вони будуть раунд-робіном розкинути на різні дистриб'юшени, різні ноди, то Data Movement буде копіювати маленький об'єм даних, і це буде швидше. Ну і чекаємо, коли буде імплементація Replicated Table. Replicated Table це така функціональність, коли ми можемо створити, вказати, що Dimension – це Replicated Table, і на кожній ноді буде копія цього Dimension. І коли робимо джойни, то не треба мувати дані. Така функціональність є в Redshift, є в Parallel Data Warehouse, APS. Тому треба, щоб вона і тут була, але коли вона буде імплементована, немає інформації, є тільки інформація, що почалася робота над цим. Логічно, overview. Як я казав, є storage окремий, який ми можемо збільшити або зменшити, коли потрібно. Є окремо computer ресурси, які складаються з control ноди і compute нод. Коли нам треба більше ресурсів, ми робимо scale up. Збільшимо кількість нодів і процесимо або завантажимо дані швидше, на пару годин, а коли не треба, щоб просто query робити нам достатньо менше ресурсів, ми можемо зменшити кластер. Коли нам не потрібні дані, ми можемо зробити паузу і не платити за compute ресурси, лише за storage. А коли нам потрібно знову, наприклад, вночі ми не використовуємо кластер, ми вже зробили свій ETL, все обчислили користувачам, не треба, ми зробили паузу, не використовуємо, платимо лише за storage. Коли нам потрібні знову дані, ми робимо знову up, start і починаємо використовувати кластер. Коли робляться query, казав, control нода, вона генерує execution план паралельний, який спускає на ноди. То коли control нода відправляє шматочки execution плану на кожну ноду, де зберігаються дані, дані обчислюються, читаються storage, обчислюються, і результат повертається на control ноду. Control нода їх об'єднує і повертає користувачу. Distributed query. На прикладі самого query, то є у нас select town bit на факт табличці. У нас є compute і control ноди. Control нода відправляє на compute ноди шматочки count агрегації. Тобто, так як у нас на кожній ноді зберігається частина даних, то можна паралельно обчислювати кількість рекордів на кожній ноді, на кожній дистриб'юції. Потім результат повернути на control ноду. Вона зробить агрегацію сам на всіх результатах і поверне результат користувачу. Якісь питання? Окей. Бачимо, не все чути. Так як у нас є
Та, сорі, Так. чути мене? Це Андрій. Так, чути, чути. Дивись, ну, от така, що немає такої функціональності про репліковані діменшени, та? Тобто зараз як це рекомендовано робити, як з діменшенами? Ще раз можеш сказати? Раунд-робін. Якщо не маленький dimension, то раунд-робін це нормально зробити. Бо у нас, коли ми використовуємо dimension, він використовується не тільки з одною фактабличкою, а з декількома. Тому тримати, робити якийсь хеш distribution по якійсь колонці нема сенсу. Краще просто розмазати dimension по всіх нодах і робити data movement лише частки, маленької частки даних на їх Добре, а якщо точності. dimension великий, та, ну, доволі великий, та, там, кастомери чи що, там, я не знаю, там, ну, не знаю, сотні тисяч рекордів, тоді що, краще заджойнити з факт-таблицею і тримати все разом, чи як? Ні, так навіть якщо там мільйон рекордів, то можна зробити раунд-робін, бо все одно сотні тисяч, десятки тисяч, копіювання десятки тисяч стрічок рекордів з ноди, це буде швидше, ніж він буде намагатися по хешу. А якщо мовити об об'єднанні з факт-табличкою, ну, то залежить вже, чи використовується цей dimension лише з одною факт-табличкою. Якщо з одною, то ще можна так зробити, але якщо там декілька факт-табличок, то краще не робити. Більше даних буде, краще вже хай він data movement робить. Це буде швидше, ніж більше даних зробити, і буде ширша табличка у вас тоді. І там є ну, а для факт-таблички це краще використовувати column store index. А у них є ліміт на розмір, саме в Data Warehouse, ліміт на розмір рекорду для column store index це 1 мегабайт. Ага, окей. Раніше був 32 кілобайти, зараз 1 мегабайт збільшили. Тому якщо дуже широка табличка, то можна поміститися в column store. Є ризик такий. Ну, краще для Dimension використовувати раунд-робін. Маю, це не буде дуже великий. Не зменшить перформанс дуже. Добре, дякую. Будь ласка. Так як казав, контрол-нода робить, відповідає за те, щоб зробити execution план. І то, як реалізована ця контрол-нода зараз, воно обмежує ті функції, ті SQL, які можна використовувати. І також так, як робиться паралельний план, не всі функції є можливі, не всі функції реалізувати, щоб вони працювали паралельно. Тому є обмеження. Основні це не всі обмеження, це такі основні. Всі можна почитати по цьому лінку. І якщо є зауваження, все ж таки у вас є якийсь кейс, де якась функція або якась можливість потрібна, це business critical, тоді можна залишити на фідбек, і люди будуть залишати голоси, можна розіслати по всій компанії. Всі проголосують, залишать там якісь коменти, чому саме це важливо, і Microsoft зверне на це увагу, це працює, вони можуть додати, або напишуть, чому не можна реалізувати це. Такий дуже впливовий інструмент. Так, які ж у нас є limitation, у нас є primary foreign key, не можемо використовувати, identity, але я тут закреслив, бо десь 2 тижні, трохи більше, на початку травня вони змінили це, вони зробили імплементацію property identity в таблиці. Тобто тепер можна створити табличку з identity property, але там є деякі нюанси, про які я розкажу.
І тому я залишив, в принципі, демонстрацію цього identity вбудованого і identity, який був workaround. Показати. Там обирати, який краще для вас буде. Також не можна використовувати compute колонки, trigger, cross database join, sequence, cursor, merge і не підтримуються під запити для апдейту delete. Тобто не можна зробити апдейт delete, який базований на з використанням під запиту. Join на декілька табличок. Червоним я помітив, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Check compatibility. Як можна перевірити, що ваша існуюча база підходить для міграції до SQL DW, які використовуються функції та можливості, підтримки яких немає на SQL DW. Тому це можна робити за допомогою Data Warehouse Migration Utility. Така фрішна тула, Microsoft її розробив. Можна завантажити, під'єднатися до бази і сформувати такий репорт, в якому буде написано, які об'єкти зараз вживаються, і а вони не сапортяться, нема саппорту на SQL DW. Також вона допомагає знайти правильну колонку для Help Distribution. Може не зовсім точно може підказати, але хоча б натякнути на те, яка краща. Також вона допомагає зробити міграцію схеми і також міграцію даних, але вона це робить за допомогою BCP-тули, command-line-ове. Вона просто формує два command-line файлики, які один робить експорт, інший імпорт даних. І як я казав на першій доповіді, якщо хто пам'ятає, BCP вона буде завантажувати дані через контрол-ноду, і це обмежить швидкість завантаження, бо контрол-нода одна, і вона буде завантажувати контрол-ноду, контрол-нода на комп'ют-ноди, і дуже повільно буде це робитись. Краще робити за допомогою полібейзу файликів. Ну і так, якщо у нас дуже багатий набір даних, великі таблички, там гігабайти, терабайти, то BCP буде робити то експорт на локальний диск. Це нам треба ще великий локальний диск, щоб зробити експорт всіх даних. Він не дуже підходить. Цього моменту я буду показувати демо. В слайдах там нічого показувати. Що я хотів показати Data Warehouse полу, то є просто запускається, вибирається з якої бази міграція буде SQL або Azure SQL і до Data Warehouse. Треба вказати сам сервер. Я локальний. Connectedись, побачити список, обрати базу, яку хочемо мігрувати, і натиснути Check Database Compatibility. Для цього сформується такий Excel-ка. Який можна побачити база, Impact. Обмеження, яке правило не пройшло, можна побачити, що комунікальні кластерами індекси використовуються, якісь стейтменти, які не підтримуються, примарі ключі. Він дасть інформацію про те, що в нашій базі зараз використовується і не підтримується в SQL DW. Також можна зробити Generate Select і тут побачити наші таблички. Можна вибрати тип дистриб'юції для нашої таблички.
Наприклад, я бачу, що ну, тут велика там. Так, табличка велика, і я хочу перевірити, яка колонка найкраще підійде для Case Distribution. Тому я вибираю колонку і можу натиснути Skew Detection. Skew Detection він перевірить, наскільки використовуючи цю колонку, дані будуть дистриб'ючені і великий буде дисбаланс чи ні. Якщо зелена, воно десь до 300%, воно показує, що окей. Можна спробувати використати цю колонку, подивитися, як будуть дані дистриб'ючені. І також можна там інші поперевіряти, порівняти. Ну, як я казав вже на попередніх, що краще вибирати колонку, яка буде найчастіше всього використовуватись в джойнах, або в грубай, або в віконних функціях, щоб агрегації робити. Та колонка найкраще всього підходить. Також можна вибрати Migration Schema, і нам сформується запит створити табличку з дистриб'юшеном по хеш колонки Product Key, і по замовчуванню завжди створюється кластер колон Store Index. Але, наприклад, для маленьких табличок, якщо там у них взагалі якась маленький dimension, там на 200 стрічок, то тут навіть кластер колон Store Index не допоможе, не буде ніякої користі приносити, то краще взагалі хід поставити. І потім або запустити скрипт, і він запуститься на кластері, створить табличку, або засейвати, або скопіювати. Ну, якщо ми зробимо migrate data, то вкажемо параметри як для row delimiter, column delimiter, і він сформує нам два файлики CMD, в якому буде BCP тула з параметрами потрібними. Тест цієї тулою все. Далі перейдемо на ця полінотейшна. Перший це Cross Database Query. Перейдемо сюди. Тут опцій, в принципі, небагато, і вони більш такі, як без практиці. Використовувати, перше це використати ELT approach, тобто ми завантажуємо все в нашу базу спочатку, а потім робимо трансформацію. У нас дуже багато даних, то це найкраще. Завантажити серії дані так швидко, як можемо, нашу базу, а потім використаємо всю можливість MPP архітектури, щоб зробити наші агрегації. Але для цього, так як у нас нема підтримки Cross Database, то все треба робити в одній базі за допомогою схем. Тобто ділимо наші таблички на окремі схеми, одній серії дані в схемі Stage зберігати, якісь проміжні ще в одній, а продакшени в якійсь основній схемі. А якщо у вас є якісь невелика кількість даних, які немає сенсу імпортувати в базу, можна підконектитись до них окремо. Без практики з імпортування даних це за допомогою Polybase. Кладемо файлики на Azure Blob Storage або на Data Lake Storage, потім використовуємо Polybase. Тому, якщо у нас такі дані є, ми можемо просто створити для них external tables, вони будуть дивитися на файлики на Blob Storage, а ми вже робимо join з цими табличками. Даних небагато, вони будуть просто читатися напряму з Storage, а не імпортуватися сюди. У нас буде в нашому
В базі SQLDB менше даних, менше заплатимо. Але так як читаємо Azure Blob Storage, бо швидкість може бути невелика, то якщо дуже великий об'єм даних, як для факт-табличок, то краще їх все-таки імпортувати в окрему схему базу і потім джойнити. Прямо з External Tables краще не робити, бо повільно дуже буде. Наступний це Identity. В принципі, з цього моменту, якщо ми кажемо про Identity або якісь інші воркараунди, більшість воркараундів реалізовується за допомогою CTAS. CTAS – це такий заряджений Select Into, створення таблички і заповнення її даними. Але він працює паралельно, може робити роботу паралельно і тому швидко. Для більшості операцій SQLDB, як MVP-архітектурі, краще підходить CTAS, якщо треба видалити дані або заінсертити, краще використовувати CTAS, бо він буде це робити паралельно і швидко, ніж робити апдейт або деліт даних по існуючій таблиці. Якщо хто працював з Hive мовою, тому буде знайомо, там теж є такий термін CTAS, створення таблички при імпорту даних, тобто створення таблички і імпортування до неї даних, інсерту. Виглядає він ось так. Ми просто робимо create table with параметри. Можна тут сказати distribution, індекс створити, або вказати структуру таблиці, яку хочемо створити. І також тут можна ще вказати партиції. Якщо хочемо використовувати партиціювання, тут можна ще конфігурацію партицій вказати. І потім робимо просто as і select from нашого source. Буде створена нова табличка з round-robin distribution, column-store, і буде заповнена даними. І заповнення даних буде доволі швидко зроблено. Як я казав, identity з'явилась на початку цього року, місяця. Можна вже використовувати такі колонки, як identity з параметрами. З чого почати, як моменту. Але біль в цього в тому, що воно не підтримується в CTAS. Тому ми не можемо створити одразу табличку з identity і завантажити туди дані. Треба зробити на початку просто створити табличку з identity колонкою. А вже після цього робити інсерт даних в цю табличку. CTAS не зможемо використовувати. Але головне в Identity – це як він будову цьому property Identity, як він allocated числа для себе. Для цього він проходить по всіх distribution-ах, тобто він, якщо ми інсертимо дані і у нас дані послідовно для одного distribution, то він буде послідовно інсертити в один distribution і назначати, allocate цифру як інкрементально, правильно. Але потім він переключиться на іншу distribution, там щось заповнить частково на інший distribution і так далі, і у нас не буде послідовне, числа не будуть послідовні в цій колонці. Якщо ми подивимось мою табличку, яку я заінсертив. Швидко робиться. Ми побачимо, що в мене де там 3255, а потім 3315. І розриви між числами інколи великі. Тому є. Якщо у нас погано розподілені дані, тобто є data skew, то можемо
інт поле, тому можемо перебільшити розмір інта скоріше, ніж завантажимо всі дані. Або коли будемо інкрементально щось завантажувати, то знову у нас закінчиться інт, доведеться бігінт міняти. Ну і так нераціонально буде використовуватись весь простір. Identity. Якщо ми хочемо контролювати наша локейшн, щоб у нас послідовно всі були цифри в identity, можна використовувати той старий спосіб, який був як workaround для identity перед тим, як імплементацію зробили. Можемо на простому прикладі подивитися, як він allocated. Що створимо маленьку табличку, лише дві колонки, одна з identity, друга varchar. У нас хеш по нашій другій колонці. Створимо табличку. Для цього зробимо insert null до цієї колонки. Для нула у нас буде той самий хеш. Він неровний. І якщо ми зараз подивимось з identity, ми побачимо, що він назначив одиничку в першому рекорду, потім пройшовся по всіх 60 дистриб'юшенів і назначив другий рекорд до 61. Ну, у нас дистриб'юшен був зроблений лише два рекорди або послідовні рекорди для одного дистриб'юшена. Тобто у нас немає більше рекордів, які були в інших дистриб'юшенах, тому він йде по кожному дистриб'юшену, allocated на кожен дистриб'юшен окрему цифру, а потім повертається на перший і знову йде. Так, змійкою проходить, і у нас виходить, що у нас непослідовність в identity, і це ризик того, що у нас або закінчиться цифра, або у нас великі прогалини будуть між рекордами в identity, які можемо, ми не хочемо цього, бо ми може хочемо використовувати це як ranking або ще якось. Що ще підтримує цей identity? Можна інсертити свої рекорди, підтримується set identity, set on, off. Такий своя рисков. Але як казав, до того як це імплементували, було workaround, як робиться identity. І він робився так, що просто використовувався row number. Заповнюємо нову табличку, ми можемо просто зробити create table, вказати перший наш сурогатний ключ як row number, і буде згенерований послідовний набір цифр для нашої колонки. Це коли ми робимо ініціалізацію, коли нам треба потім зробити інкрементальний, ми просто шукаємо, робимо і шукаємо максимальне значення нашого продукті, а пізніше просто до цього максимального значення знову ж таки додаємо row number, тобто у нас продовжується послідовність. Якщо нам потрібна правильна послідовність, то краще використовувати. Питання. Йдемо далі. Друге, це Azure SQL DU не підтримує джойни як сорси для апдейту та деліту. Якщо ми хочемо зробити апдейт наших рекордів, табличку, потім я хочу дейтнути табличку, використовуючи такий сорс, якусь агрегацію, у мене джойн існуючих даних з якимось subquery,
і потім хочу оновити мої існуючі дані результатом SQL. Якщо захочете зробити, він мені скаже, що sorry, не підтримуються subquery як join для source. Але ми можемо обійтися CITAS, просто створюємо за допомогою CITAS intermediate табличку, куди запишемо результат нашого subquery, можна темпову табличку зробити, а потім ми просто використаємо, оновимо нашу табличку, використовуючи звичайний апдейт. Створили тимчасову табличку, потім можна робити звичайний апдейт. У нас помилки не буде, бо там у мене була пуста табличка, тому зараз нічого не оновило. І потім просто зробити дроп табличку. Кроків більше, ніж в звичайному апдейті, але так як ми не можемо звичайно зробити, приходиться мене чути. Чути. Так чути, але тільки якщо ти там якийсь скролінг робиш, то не чути, а так чути. Ах, не робити скролінг. Да. Окей, а може намагатися не запускати. Може скриптів, бо коли я запускаю, він відправляє запит на сервер хмурі. І може тоді інтернет мене лагає. Окей. Головне те про деліт. Деліт теж не можна використати сабвері, тому і навіть якщо ми хочемо зробити деліт по існуючій таблиці, тобто просто деліт where якісь умову якусь, condition, то краще цього не робити, бо він це як така транзакційна операція, яка буде row by row виконуватися, буде використовувати transaction log дуже сильно і буде проходитися по кожній, по кожному рекорду, перевіряючи умову і потім робити деліт. Це дуже довго, коли у нас дуже багато даних, це буде не має сенсу такого робити, чекати, збільшити кількість ресурсів можна, звичайно, але заплатити за це, якщо ми можемо обійтися іншим воркараундом. А інший воркараунд в тому, що ми просто робимо нову табличку, а потім переливаю в неї дані лише ті, які ми хочемо зберегти. Ми перевіряємо існування рекорду в стейджі і переливаємо тільки те, що ми хочемо залишити, те, що у нас в стейджі, ми хочемо видалити. Тому переливаємо те, що у нас було в GameStory і хочемо, щоб залишилось, а потім доливаємо дані з стейджингу, які хотіли б імпортувати. І тоді... Так. А тут мерджу немає і не обіцяють? Ні, немає. Не обіцяють поки що. Вони поки не знають, як його реалізувати на цій контрол-ноді, щоб контрол-нода правильно була. Бо у нас дані по різних дистриб'юшнах, це треба якось врахувати, щоб мерч по кожних дистриб'юціях проходився, чи якось так. Ну, вони не знають поки. Його найближчим часом, я думаю, не буде. Ще. В цьому році так точно не чекати. В цьому році я чекаю хоча б, щоб replicated table з'явилися. Якщо треба видалити дані, і дуже багато, то краще просто створити нову табличку, перелити дані CITAS-ам, а потім просто перейменувати таблички і дропнути. Думаю, я вже згадував, що в MPP-архітектурі краще перелити дані, це буде швидше, ніж робити якісь оновлення або деліти по існуючих даних. Бо переливка даних — це батч,
операція, він просто шматками швидко їх скопіює, а всі дезвіти апдейти, це буде row by row операція, і ще у нас transaction log. А так як у нас є ліміт на розмір транзакції, то ми можемо його перевищити, і у нас взагалі операція не виконується. Треба буде збільшувати кількість ресурсів, але з меншими ресурсами ми швидше зробимо переливку даних, ніж чекати апдейти або деліти. Merge реалізовується по схожій схемі з делітом. Просто створюється нова табличка. І потім починається найгірше, бо нам треба тепер всі комбінації, які ми хочемо зробити в мерджі. Якщо це CD1, якщо дані не помінялися, то залити їх без зміни. Якщо у нас CD1 щось помінялося, треба замінити старе значення. Просто якщо нам CD2, то треба ще й новий рекорд створити, старому поміняти дату закінчення дії, статус, залити новий з правильними start and date і статус. Все це нам треба обдумати кожен крок в мерджі, який ми хочемо реалізувати, і реалізовувати окремим запитом. І потім за допомогою юніона просто об'єднати всі ці запити і завантажити нашу нову табличку. Створюємо табличку, вставляємо нові рекорди, які нам потрібні, і потім вставляємо рекорди, які не помінялися, створюємо нову табличку. Знову ж таки, і делітаємо стару. Просто займається переливка даних. Створюємо нову табличку, перелили всі необхідні дані, там, коли треба якісь ужити умови їх. Поділили на інші запити, об'єднали юніоном, а потім просто перейменували табличку і зробили дроп старої таблички. Коли нам треба CD1 або 2, то тут найгірше, бо комбінації умов більше. Тобто нові дані залити, тому приходиться тут більше селектів. Залити спочатку дані, які не це у нас просто піде нову табличку з структурою старої таблички, існуючої таблички. А потім займатися таким от писати кожен варіант як окремий інсерт. Інсертнули одну комбінацію, другу комбінацію, третю комбінацію, ми довгими степами просто наповнюємо нашу нову табличку тими даними, які потрібно. Нові рекорди, міняли дати, старі рекорди міняли. Степами заповнюємо нашу табличку. Коли вона заповнена, ми просто знову ж таки робимо rename drop table. Так, це довгий путь. Тут треба провести, якщо у нас вже існуючі сховище даних, і його треба просто перенести сюди, і у нас використовується дуже часто merge, то треба запланувати більше часу на те, щоб зробити рефакторинг і переробити всі ці мерджі ось такі послідовності. Всі, в принципі, я не можу запускати зараз, щоб інтернет набирався, але це все опубліковано на сайті SQLSaturday Києва. Там можна завантажити презентацію і семпли коду, щоб подивитися і спробувати. Наступне це комп'ют-колонки. З комп'ют-колонками все просто. Або ми робимо їх, коли ми робимо завантаження даних. Коли робимо в софт-системі самі, робимо якісь в'юшки, які то роблять, і потім лише
завантажимо з цих фьюжн готових. Або зробити це в CTAS. Коли ми робимо CTAS, ми одразу робимо нашу calculation колонку якусь. Варіант це в'юшку зробити в самому SQL DW. В'юшку, яка вже буде собі калькулювати колонну мати. А головне тут, якщо ми робимо перелику даних з існуючої системи або нових даних, то треба експліцит точно вказати самому, який тип даних буде, як результат калькуляції, і перевірку на nullability, то чи буде ця колонка null, чи ні. Бо коли ми будемо, коли ми вкажемо просто самі тип даних, якщо ми вкажемо самі тип даних, то дані коли будуть інсертитись, то буде створена табличка з тим типом даних, які ми потребуємо. Бо ми його самі вказали. Якщо ми бачимо. Бо ми саме вказали, якщо ми будемо тепер інсертити тобі туди результат, він буде записаний в колонку з тим типом, який ми хочемо. І все буде правильно відображатися. Але якщо ми будемо інсертити дані і одразу робити калькуляцію, то тип даних буде назначений так, як система подивиться, окей, результатом цієї калькуляції може бути такий тип даних, і вона його просто призначить в нашій колонці. І тоді перевіряти наші дані, буде різні значення, воно там десь зробить раунд. І коли наші користувачі будуть перевіряти існуючу систему з тим, що ми імпортнули, вони подивляться, що різні будуть числа і будуть не дуже доволі. Тому треба краще це робити одразу при імпорті, одразу вказати тип колонки, який ми хочемо, тоді у нас таких проблем не буде. Коли робимо калькуляцію, тобто я знову ж таки роблю create, використовую CTAS, створюю табличку і роблю одразу мою калькуляцію, але я сам вказую, який тип даних я хочу, і перевіряю на nullability, щоб у мене колонка була not null. Not null. Тут ось, якщо я тут подивлюся, то вона в мене може бути нулом, бо система робить калькуляцію, вона не знає, там може бути чи не може бути. Вона одразу поставить мені null. Але я хочу, щоб був not null. Тому краще в CTAS одразу вказати це, всі ці калькуляції. Або якщо робиться юшка. Також це дуже важливо, коли ми робимо завантаження нових даних, використовуємо партиціонування. І потім робимо імпорт даних в нову партицію і намагаємось зробити switch partition. У мене тут вказані колонки not null, типи даних, які я хочу. Потім я створюю, наприклад, нову табличку, в якій є калькуляція. Вона так завантажує туди дані. Завантажив, а тепер, якщо я хочу зробити switch partition, у мене буде помилка, бо у мене nullability для sales amount не таке саме, як у мене вказано в source табличці.
not null. А коли вони робили калькуляцію, вони не знають, чи воно може бути null, тобто якесь це значення може бути null, результатом буде null, і воно написало для цій таблиці cells in. Now, і тому різні схеми і switch partition не може бути зроблений. Теж треба дивитися, тому краще одразу отак поставити cast, який треба, з now, і тоді в мене буде створена табличка потрібної nullability з потрібним типом даних. Зроблено правильно. Тепер що я зроблю? Switch partition без помилок. І останнє обмеження це курсор. Прозор, в принципі, ми всі знаємо, що це погано, і не треба його використовувати, краще використовувати сет операції, але іноді все ж таки треба використати, наприклад, для Azure SQL DW. Він не підтримує автоматичне оновлення статистики, тому нам після кожного завантаження даних, апдейту, нам треба оновити статистику самим. Використовуючи апдейт статистики. Але це треба виконати, наприклад, для декількох табличок, і не дуже зручно це робити. Один по одній виконувати. Краще це автоматизувати, зробити якусь процедуру, яка це буде робити. Пройтися по кожній таблиці і виконати апдейт статистики. Тому дуже схоже, що нам потрібен щось подібне як курсор. Для того, щоб це зробити, ми можемо використати while цикл. Але перед тим нам просто треба зробити якусь темпову табличку, в якій буде послідовність, по якій while буде ходити. Тому просто робимо табличку з row number, щоб був sequence, і генеруємо список команд update. Щоб у нас були команди для дестатистику всіх табличок, яких ми хочемо оновити. І після цього ми просто можемо тепер робити зміну, читати кількість елементів нашої таблиці, по якій будемо проходитись вайлом і робити екзекют нашої команди update статистики. Так автоматично пройдемось по всіх табличках і оновимо. І потім просто зробити дроп нашої таблички з сіквенсами. Якщо нам потрібно використати ще курсор для інших, робимо так само. Робимо табличку, по якій хочемо пройтися з сіквенсами, і потім просто використовуємо while. Нічого складного. І це останнє демо. По слайдах можна пройтися, згадати, про що ми розмовляли. Коли використовуємо Cross Database, треба використати, не можемо використати, робимо окремі схеми, створюємо таблички для різних баз в окремих схемах, завантажимо туди, а потім просто вже робимо джойни на нашій таблиці, на нашій базі. Як звичайно. Якщо у нас є якісь стейджинг таблички маленькі, робимо external table з полібейзом і просто джойнимо вже з external table, не завантажуючи базу і не використовуючи зайве місце. Для workaround-ів і для імпорту перевантаження даних використовуємо CTAS. Дуже схоже на функціональність select into. Але він паралелізацію робить, тобто паралельно все, і тому швидко, ніж звичайний інсерт.
Він підходить для імпорту даних, копіювання даних і для імплементації різних локаліків з апдейтом, делітом, мерджем. Ну і виглядає він так. Просто create table, as і запит. Тут вже запиті ми можемо робити і джойни, і юніони. Identity або як workaround робити це в source системі, генерувати. Зараз ми можемо використовувати identity property, вказавши, коли створюємо табличку, але це отримується лише в createTable, тобто ми можемо використовувати в CPAS, коли створюємо і заповнюємо табличку одночасно. Але там, як бачили, є проблеми з локейшеном, з послідовністю даних. Якщо ми хочемо все ж таки послідовність даних в identity, то краще використовувати row number, який використовувався для workaround перед тим. Коли треба інкрементально щось продовжити наш identity, то просто перевіряємо максимальне значення, яке вже маємо, і до нього додаємо нові row number. Анці-джойни і апдейту деліту не підтримуються, тому використовуємо CTAS для апдейту, просто підготовлену табличку з нашими джойнами, результатами джойнів, а пізніше робимо просто апдейт на основі цієї таблиці. Якщо деліт, то краще просто перевантажити дані в нову табличку, яку ми хочемо залишити, а стару зробити деліт. Це буде швидше, ніж робити деліт row by row. Також CTAS дуже часто використовується при workaround-ах merge. Створюємо нову табличку, знову ж таки, переливаємо в неї дані, які нам потрібно, перейменовуємо таблички і дропаємо стару. Що треба робити імплементацію slow change dimension, там більше роботи, бо треба в нову табличку заінсертити кожні варіації, які ми хочемо з даними в мерджі. Старі дані, які помінялися, старі дані, які помінялися, і треба історію зберегти. Ці варіації треба написати як окремі інсерти, заповнити табличку, а пізніше зробити rename, delete, drop data table. Обчислювані колонки або робимо в self-системі, або використовуємо CTAS і там вказуємо ці калькуляції, або робимо create в'юшки і там робимо калькуляції. Пам'ятаємо, що треба, якщо робимо калькуляції в CTAS і, або переганяємо дані з софт-системи і робимо на літу нашу калькуляцію, то треба вказати, який тип даних, захардкодити який тип даних і nullability для нашої результату калькуляції, бо інакше у нас буде або неправильні дані, і користувачі після міграції будуть скаржитися, або коли робимо switch partition, у нас теж буде помилка, бо у нас різні схеми. І курсор робимо while, робимо список, по якому як тимчасову табличку, по якому будемо проходитись, а потім використовуємо while, проходимось по таблиці і виконуємо якийсь action. І як summary, Azure SQL DW – це MVP платформа за CLS в Azure. Можемо створити собі сервіс і починати його використовувати за дуже короткий час. Тому що створювати свою MVP-систему або купляти це дуже дорого від часу, а платформа за сервіс дуже швидко. Може він був створений для зберігання та процесінгу дуже великої кількості даних, може це робити паралельно, і для структурованих даних, бо не структуровані JSON або XML не підтримує. Так як система робить паралельні екзекюшн плани для обчислення на декількох нодах, не всі
конструкції TC-кола можуть бути імплементовані. Обмеження, такі як primary foreign key, identity triggers, join, subselector, update і delete, або merge. Як їх можна об'єктивно подивилися. Пам'ятайте, що треба використовувати завжди CTAS, якщо переганяєте дані, копіюєте, інсертите. Це найкращий і найшвидший спосіб це розробити. Інсерти або delete, апдейти. І, в принципі, все. Якщо є якісь питання, зараз я. Там в мене питання. Тобто, я десь там бачив, можливо, ти вже розповідав, сорі, бо я так детально не дуже не слідкував. Там є, мені здається, є обмеження на кількість одночасних коннекшенів, правильно? Ми не можемо так дозволити великій кількості юзерів одночасно коннектитись. Так, є обмеження на кількість коннекшенів і на кількість запитів. Кількість коннекшенів не так страшно, бо їх 1024, а ось кількість запитів страшно, бо там їх тільки 32. Одночасно може бути не більше 32 квері. Ну так, тобто, якщо ми маємо якийсь, наприклад, портал чи дашбордінг, тобто ми дизайнимо таким чином, що не знаю, як просто це як читає, читає одним запитом. Тобто дашборд solution має бути якийсь ще кешінг собі, та підвантажувати ті дані, кому треба в кеш і з ним працювати, тому що ну, якщо багато юзерів на порталі, тоді виходить, що ну, не можуть кверити дані. Так, ну там залежить від дешборду як. Якщо вони дешборд завжди як хтось тискає апдейт або якісь фільтри, він підконечений як Direct Query, то SQL DB. Тобто він буде кожного разу при якоїсь екшені користувача робити query до бази. Так, якщо дуже багато користувачів, вони заповнять цей ліміт 32 query. А якщо у нас якась моделька поверх цього є, тобто вона робить цю агрегацію, якусь запит там, грубає агрегейшени, і потім зберігає цей результат десь, і вже дешборд читає результат агрегації. Ну, тобто треба створити ще один леєр найвище SQL DB, якщо у нас дуже багато користувачів, як я показував перший. Тобто це як сценарій використання SQL DB тільки для калькуляції. Тобто як це більш такий сценарій. То якщо ми просто тут калькуляцію робимо якихось даних, а зберігаємо результат якийсь звичайний SQL database, і тоді ми можемо вже наші дашборди коннектити сюди, і Direct Query воно буде виконуватись, просто читати вже загреговані дані. Але якщо нам треба велику кількість даних на літу, одразу агрегувати, то це не дуже, дуже підійде, бо велика кількість запитів просто ліміт перевищить. Та-та, ну от в цьому малюнку тоді оцей Direct Queries йдуть до SQL, це що буде у нас? Azure SQL Instance, так? Чи так, наприклад, Azure SQL Instance або віртуальна машина з SQL сервером, або якась інша система, яка може зберігати структуровані дані і дешевше, ніж Azure SQL DB, але може підіймати Okay, ну, дашборд. Наприклад, якщо у нас є Azure Data Warehouse Instance, то він там вже ну, не має таких обмежень по коннекшенах, по одночасних квері, так? Так, звичайно, Azure SQL DB, у нього немає обмеження на кількість квері, а тільки потужність самого сервісу, який можна там регулювати. Збільшити. Так, так.
Ну, там єдиний мінус, що він паузу не може, на паузу його поставити. Тому якщо є якісь вікна, коли не використовується, треба Да. просто scale down до найменшого тайру, щоб менше платити. Добре, дякую. Або як лаєр в якості аналайзер лайс робити. Тобто модельку там робити і дашборди вже коннектуються модельки. А взагалі є якісь аналізи сервісів теж на клауді, щось таке? Так, Чи це просто віртуальну зараз машину треба? Чи є як сервіс також? є Azure Analyze Services, це теж платформа за сервіс, який можна створити і почати використовувати. Його теж можна робити пауза та старт. Тобто можна не платити, коли не використовується. Тобто це получиться, ну це теж можна такий як додатковий леєр з агрегаціями, правильно? Так. Тобто теж є презентація про нього. А ти бачив його якось більш-менш вживу, наскільки він такий Використовуємо його. використовуєте? Так. Ну він звичайний Analyze Service, там нічого нема такого. Крім того, що він в клауді і можна робити паузу, можна scale up, scale down робити. Ну ось таке. От Analyze Service. Можна робити старт, стоп. Можна робити scale up, scale down по сервісах, скільки кешу. Тут B. B це як стандарт, тобто там нема партиції, нема direct query функціональності. S це стандарт, тобто там все, що в Enterprise Analyze Service є. От зараз вони додали ще два лаєри S8, S9, 200 GB, 400 GB кешу. Ну, це цікаво. І а як процесінг даних відбувається? Тобто там то якесь по скеділу також чи як? Процесінг можна робити з Azure Functions, або Azure Automation, або з Data Factory. І він, якщо робить, наприклад, ну ладно, то тема, напевно, окремо цього доповіді, але ну так, якщо швидко, то, наприклад, коли процесінг можна робити часто, він тоді, ну, тобто він тоді залишається доступним під час процесінгу, чи ні? Можна кверити його? Це залежить, який тип процесінгу, там різні Ну. типи процесінгу є. Якщо робити full процесінг, або data, лише дані додавати, то все нормально буде. Тобто але більше тоді інстанс треба. Бо коли робиться full процесінг по замовчуванню, то він тримає в пам'яті існуючу модельку, а поряд створює копію і процесить її, а коли вона готова, то він просто переключає і дропає. Тому А, треба, цікаво. щоб пам'яті було в два рази більше, щоб у вас в два рази ваша моделька помістилася. Окей. А якщо робити як нову ресет, сабскрипцію, то він просто цю дропає і процесить заново, тоді користувачі потеряють, не зможуть коннектитись. Але коли робиться фул, то так, треба, наприклад, якщо у нас 100, 50, так, а у нас моделька десь 30. Краще зробити scale up до 100, зробити процесінг, а потім зробити scale down. І там, а яка мова доступу до того аналізу сервісів, там якийсь DAG, чи як там, там же ж цей MDX не використовується вже, напевно, правда? Ну, калькуляції, так, калькуляції пишуться на DAX. Всі, в принципі, якщо треба, до нього можна підключитися Management Studio, звичайно, так? І писати query. От якщо Management Studio підключитися, то або Reporting Service, або Excel, то можна і на MDX писати. Тобто він з MDX перетворює на DAX і читає. А ось коли створюється моделька, проєкт сам, тоді треба писати лише на DAX, підтримується. Ну, Ясно, дякую. А, у мене зараз інстанс застопано. Зможу показати. Ну, а це якщо писати калькуляції, а ось там, наприклад, процесити, запустити процесінг, запустити там якісь зміни.
то він під ця моделька, вона побудована така TMSL модель. Раніше була XML, так, на XML все було. Але зараз Tableau, але починаючи з compatibility level 12 000, 12 000, 12 сотень, 1200, це SQL Server 2016. Тобто починаючи з цього левела, він використовує для побудування модельки і структур TMSL, Tabular Model Script Language. Він на JSON написаний, його більш зрозуміло, як він виглядає, структура, що у нас є база даних, є моделька, є якісь коннекшени модельки, є таблички, у таблички є колонки, ну і так далі. Там є секція самих межерів, якісь межери будуть на DAX написані. Якісь межери на DAX Expression написані. Вона більш зрозуміла, і є так TOM, Tabular Object Model, через який за допомогою C-Sharp можна автоматично це все генерувати. Ну, от ми з Женєю вже домовилися, що в червні я якраз розкажу про те, як за допомогою TMSL і TOM і C-Sharp автоматично генерувати такі модельки або динамічно змінювати їх, відкрити. Добре, дякую. Ну, це цікаво, тому що я не знаю, чи є якісь аналоги Cloud Services, схожі на аналізи Services, та? Ну, зараз є. У мене є окрема презентація. Порівняно, що у нас такі стандартні BI компоненти, так є ETL, сховища, semantic layer і репортинги. І, в принципі, були всі вузли, крім цього. Але він з'явився в жовтні минулого року, прев'ю, і навіть вже от коли білд був, конференція, там анонсували вже Global Availability, тому зараз він вже в продакшені. Круто. Ну, ми його використовуємо і робимо BI рішення без використання віртуалок і on-premise серверів, просто все платформа за сервер. Нормально працює. Цікаво. Так, зараз я хотів що?